Слава Україні, друзі! Зараз я хочу спочатку дати зрозуміти, чому ніндзя – це є СБ, Служба безпеки в другому центральному легіоні Української народної армії. Це є подруга ніндзя. Чому саме вона, зараз вибачаюсь, я забув поставити режим, щоб не клацало. Зараз вибачаюсь. Тут ми не поставимо, да? Отак. Готово. Значить, саме чому вона знаходиться в балаклаві? Тому що не бажано знати її в обличчя всім, тому що це є СБ. Ті, хто знають, то знає, це їхні проблеми, але взагалом не бажано знати в обличчя. І сьогодні ми почули зараз звернення Рустама Ташбаєва, який заявив, що він не може підтримувати Івана Бубенчика як кандидата народного. І виникає у нього багато питань, плюс такі речі, як там, йому, як кажуть, западло, чи як би це виразився, працювати, чи ще щось. Ми повністю довіряємо Рустаму Ташбаєву в його, якби, те, що він казав. І зараз хочемо засвідчити. Служба безпеки, подруга ніндзя, засвідчить саме про те, що ще, яка інформація була з приводу моментів стосовно Івана Бубенчика. І це ми відверто свідчимо як розвідувальні дані, і як ми можемо оприлюднювати також і не боятися перед суспільством, перед українським, і так має доповідати розвідка. І саме про 25 тисяч, які знаходилися в той час, коли просили 3900 назбирати з людей, які збирали гроші. Це також завдяки подругі ніндзі, яка запросила ці скрини, тому що не вистачало 400, і їм надіслали так, може, помилково чи ще щось. І ми побачили баланс. Також само ніндзя засвідчує, як ти по поводу цих 16 тисяч, то що ти казав? Перед тим, як їхати 24-го числа на День Незалежності, мала зустріч бути в Києві з Іваном Бубенчиком, прихильниками. Ну, в той 23-го був скоєний, якби, такий замах перед цим. За день до того, при мені, я бачила таку переписку, коли спілкувався Іван, не зрозуміло з ким. Людина в нього питала, скільки йому потрібно коштів, щоб він поїхав в Київ на машині. Він відповів, що потрібно 210 літрів в одну сторону, аби поїхати туди. Людина відповіла, що не знає, скільки це і почому зараз бензин, скільки коштує. Він відповів, в районі 14 тисяч десь буде коштувати поїздка туди і назад. На цьому переписку більше я не бачу, а так в цьому вкратці, що було зрозуміло, що зі Львова до Києва 210 літрів на одній машині. Так, ну це зрозуміло, перше. По-друге, з приводу тих 25 тисяч, які знаходилися, що, як Рустам каже, пояснили, що це на форму Івану і там на форму там його побратимам. В нас виникає питання також до, тому що це вже було після того, так, як
була придбана форма, так? Наскільки ми приїжджали, були в формі У нас люди. була зустріч з Іваном, з нашими легіонерами, ми їздили до Вані в гості, якби. Ми приїхали, побачили, що Ваня був в новій формі, його син і ще його якби охоронець, який був теж в новій формі, яка коштує немалу суму. Був такий случай, при нагоді одна людина запитала, скільки коштують ваші берці, бо я хочу собі такі придбати. Він відповів, 5600 коштують одні берці, а їх взагалі троє. Куртки, які в них куплені, коштують приблизно по 2000, штани 1200. І це в них комплекти одні, по одній чорній формі. І ще була зелена форма, яка була в Юрі і в Вані, теж яка приблизно в таку ж саму ціну. В них ще була така, якби під куртку такі флісові кофти, які теж стоять до 2000. Ну, суть, давайте скажемо, не в тому, що це не без питань. Люди можуть собі покупати, дозволяти, там може це бути. Але факт в тому, що в нас також виникає питання, на яку уніформу ці гроші були, коли... Якщо вже форма була куплена, вони просили кошти. Якщо форма була вже у людей, просто... Чесно кажучи, ми не збираємося когось там копатися чи ще щось. Але це мені особисто, як Заболотному Юрію Миколаївичу, там другу Кию, виконуючи обов'язки командира 2-го центрального легіону, також подруга Ніндзя, свідок того. Я також доєднуюсь до Рустама Ташбаєва, що я, це особиста моя думка, не відштовхуюсь від Рустама, але як вже так виникає, для того, що ми можемо на сьогоднішній день прозоро, відверто казати, я також не підтримую таку кандидатуру на пост президента України. Так що таке, ти як, Ніндзя, що ти скажеш? Я теж якби не підтримую кандидатуру, що ця людина на даний момент не справиться зі своїми обов'язками, вона не може бути на посаді народного кандидата в президенти. Тому це є народна доповідь, це є дослідження. Ми не знаємо, що то за людина, з якою була та переписка. Ми розуміємо, що це є безглуздо, це є не нормально. І є чорна форма, є олівкова форма, є ще якась форма. І коли люди збирають по півтори тисячі, по 500 гривень, там наші побратими, які збирали на цю поїздку, якби потім получають такий баланс, таку відповідь, і потім такі виправдання, що це є на форму. Ми вважаємо, що це не є доречно, це є дійсно незрозуміло для українського суспільства, і надалі це може виплести в великих таких негараздах. Ну, бути великий негаразд для України. Тому будемо дивитися, але я скажу свою думку як українець, я не вважаю. Я хочу сказати всім побратимам, всім посестрам, всім легіонерам, як командир 2-го центрального легіону, виконуючий обов'язки, що мобілізація продовжується, ми будуємо легіони, не взираючи на ті обставини, які можуть змінюватися, як командири можуть змінюватися, може змінюватися також і кандидати. Це не є рівень, що кандидат в президенти – це велика постать. Та це звичайна така ж сама, як і командири, як і сотники, як і рядові члени роїв, чоти і тому подібного, і курінного составу. Тому ми всі українці –
на рівні, розуміємо ситуацію. Ми не звішуємо руки, там не розочаровуємося, рушимо далі, мобілізуємося, тому що ми бачимо, що ворог перед нами. І це не є перепона. Якщо треба буде замінити, конгресмени можуть зробити свої висновки, які були, люди можуть зробити. Це не є питання. Є питання на сьогоднішній день, що гряде сюди другий конгрес, це незмінно. Будується Українська національна народна армія, це незмінно, все рушить. А з кандидатом, якщо розберуться, також можуть і люди і заміну зробити, там чи конгресмени, це, чи буде якесь обговорення, це вирішить українське суспільство і народ. Але якщо вирішить, що він залишиться, значить він залишиться. Але це особиста думка, ми маємо повне право. Я, як виконуючий обов'язки командира 2-го центрального, це моє рішення, щоб СБ доповідь має бути також оприлюднена. І це ми вважаємо недоречно, це незрозуміло для нас, і ми також не підтримуємо. Це особисто я про себе кажу, і подруга Ніндзя, яка очолює Службу безпеки в 2-му центральному легіоні. І у нас багато питань, ми багато раз по всіх там деяких людях, але це ми можемо безпосередньо з ними спілкуватися, але коли стосується єдиного кандидата народного як президента, але а не легіонера, звичайно, з яким ми можемо розмовляти і вирішати питання, то це ми маємо таку якби обов'язок доповідати українському суспільству, обов'язок доповідати українському народу. Тому рушимо, мобілізуємося, не падаємо духом, все нормально. Це є така процедура, і слава Богу, що вона така є в Україні. Гірше було б, щоб вона не була, і щоб було б якесь коло, яке вирішило б трошечки інакше. І все би може перетворятися знов-таки на ту ж саму, як Рустам Ташбаєв каже, кормушку, і яка, якби там, ну, їй роботать, як кажеться, в западло, грошей мало. Тому будуємо, з думками думайте кожен, доповнюйте один одного, мобілізація продовжується, закордонні частини УПА існують. Тобто на мене дзвонить, якраз це так. Тому слава Україні, друзі, не падайте духом, все нормально, не переживайте, все йде чітко, це правильно. Іменно так ми і можемо призивати, зазивати, свідкувати, і щоб можемо, якщо б ми не дійшли до того, що коли буде видаватися така інформація, перед цим будуть ніндзю, мене десь втрачати, а потім ми ж не хочемо, правильно, збудувати таку державу чи того, хто подає інформацію. Я хочу запевнити тих, хто вважає там із коло Івана Бубенчика, там Ташкевич Тетяну, що не один я доповідаю Рустаму Ташбаєву, не один я якби являюсь якимось людину, яка доповідає Ташбаєву, і ми маємо відверті відносини. Також само є люди і бізнесмени, також само є люди, які і конгресмени, і мої хлопці, і легіонери, всі мають зв'язок з Рустамом Ташбаєвим. Всі мають право на свою думку, мають право на те, щоб оприлюднювати свою думку. Тому я вважаю, що це дуже правильно, і так ми маємо будувати. І по-іншому промовчує тихесенько, не вигріває такий собі незрозумілий таке гніздечко, ми можемо дійти ще до гіршої якби держави, чи збудувати те саме логово, яке сьогодні керує Україною. Намагається керувати і намагається
підпорядкувати собі суспільство, ганьбити, бити його, закриватися в якихось замках і не доповідати українському суспільству. Цього не має бути. Має бути виконавчий орган з доповіддю, прозорий, чистий для українського суспільства. Президент має повністю від А до Я бути зрозумілим для українського суспільства, як гетьман, знаєте, як в халаті і в тапочках, і з шаблею з боку, як у себе вдома. І нічого таємного. Я вважаю, що коли в тебе є, грубо кажучи, чи форма, чи є в тебе ще щось, ти це одне. А коли якби хтось шукає десь гроші, намагається взяти десь для того, щоб щось доєднати, але мати при цьому якби гроші на своїх картках і не реагувати на допомогу, не реагувати якби для суспільства, не доєднювати його в цьому, це є ненормально, недоречно. І я вважаю, щоб це не дійшло до цього. Я особисто не підтримую. Іван, ти може мене бачиш, але я реально щира людина. Я конкретно кажу то, що я думаю. Я не підтримую твою кандидатуру. Я бачу Юру, який також само до мене підходив. І як вони попали, ці скріни Ташбаєву, мене питав. Я не мальчик маленький. Для того, щоб перед ким-то смущатися і бути переляканим і ще щось. І це є військова структура. Я є засновник і керівник такої концепції, як РПС. РПС є прозора, чиста, доступна розвідка до українського суспільства. Ми були разом з Саакашвілі. Ми гнушалися співпрацею з ФСБ, яке там влаштовувало провокації, з Главка старими цими. Ми саме були ті, хто виганяв це сонечко, про яке кажуть сьогодні, казав Ташбаєв. Ми знаємо, що не тільки те, що вони якби спілкувалися з кимось, ми знаємо, що отримували гроші, знаємо від кого. Це вже трошки інша ситуація. Ми також знаємо, і тому якби це, Іван, твій вибір, ти вибираєш, ти маєш також якби розуміти те, що з якими людьми ти зараз спілкуєшся, що це розуміння, що таке УНА, Українська національна армія, хто такий я, що таке РПС. І я тебе дуже поважав, як людину, і поважаю, як майданівця, як захисника. Але на сьогоднішній день я щиро перед Богом і українським народом кажу, що я не можу підтримувати твою кандидатуру саме з таким-то пов'язаними моментами. Так що вибач. Тому українцям всім раджу, не в коєму разі, це не є розочарування, це є якраз натхнення на сьогоднішній день, що ми бачимо сьогодні. Не жодну із політичних партій ми не побачимо ніколи в житті в такому стані, як Народний Рух, який може змінювати, може народжувати, може казати правду відверто. І це є дійсно свідчення того, що це дійсно народний український рух, який рушить, і слава Богу, що ми є. Тому мобілізуємося далі. Легіонерів всіх запевнюю зберігати спокій, впевненість і повну віру в майбутнє і сьогоднішнє нашої України, яке вже будується. І не припиняти те, що ви робите, завдяки саме вам цей рух і рушить. І другий конгрес національний, на якому будуть з'їзд делегати від легіонів, легіонери і українське суспільство, я впевнений, що це питання вирішене буде без всяких там проблем. Я не коли заявляю, що наказ змінив того, призначив того, ніхто із вас не дивується. Тому ніхто й не має дивуватися, коли на якихось підставах це зробиться із кандидатом
народним, це не є, якби нічого в цьому страшного нема. Тому нам потрібні люди щирі, відверті, зрозумілі для українського суспільства, які будуть постійно з ними мати спілкування, постійно бути присутніми на віче, в доповідях, не тільки в стримах. Це є дуже, дуже круто. Тому Іван може приїжджати, спілкуватися, я так вважаю, з людьми. Як воно вирішиться, це вже таке. Але ми маємо право, я як українець маю право казати те, що я кажу. А тим більше, якщо я виконуючий обов'язки командира 2-го центрального легіону, я не хочу війти в історію, як притаївши щось там, чи не сказавши українському суспільству, не доповідаючи те, ту правду, яку ми маємо знати, досліджувати і показувати українському суспільству. Тому слава Україні, друзі! Все буде добре. Україна, Бог і Україна понад усе. Може,